Сьогодні по обіді над мікрорайонами Покровська здійнявся величезний стовп чорного диму. Як з'ясувалося, горить ресторан «Лоза». Для гасіння пожежі виїхали 5 машин. 2 з нашого міста та по одній із Селидового, Мирнограду та Рудинського. Вогонь із неймовірною швидкістю розповсюдився по всьому даху торговельного комплексу «Лоза». Страшне видовище швидко зібрало навколо себе купу роззявляк, серед яких виявилися і такі, хто одним із перших помітили дим. С полпервого началось немножко дым. Я позвонила в питомник, сказала, что так и так, что это самое. Они говорят, это, наверное, просто отопление. Там труба-то высокая у них, это самое. Кажу, ничего подобного. Я что, не вижу, что там это? Позвонила. Они сказали, сейчас будем звонить. А потом больше, больше, больше. Это получилось так быстро. Потом скута, пожарка приехала. Кухар Ілля у момент займання саме працював на кухні. У закладі готувалися до проведення бенкету, коли у приміщення пішов дым. Я работал на кухне, делал свою работу, пошел дым сверху, как бы с крыши, и все, мы вызвали пожарных, эвакуировались на улицу и ждали приезда пожарных. А в котором часу это все произошло? Ну, где-то полпервого примерно. Пожежні, до яких сигнал про займання надійшов близько 13-ї години, намагалися залити палаючий дах, коли вогонь спалахнув з новою силою вже на другому поверсі. Далі без коментарів. Станом о пів на третю дня вогонь знищив дах і весь другий поверх торговельного комплексу, до якого входять кафе-піцерія, магазин та ресторан. Силами працівників закладу з першого поверху вдалося винести більшу частину меблів, обладнання та продуктів. Про можливі розміри збитків говорять так. Колосальний ущерб. Що тут? Згоріла хата, згоріла криша, згоріла все. Що можна сказати? Одні убитки. Це горе, я не знаю, як це можна описати. Що тут можна сказати? Сам же власник торговельного комплексу «Лоза» Радіон Хірлюк про втрати не говорить. Називає це комерційною таємницею. Але відзначає, заклад зупинив роботу на багато місяців. І спостерігач за працею пожежних робить власні висновки. Нормально, вони працюють, заливають водою перший етаж, другий етаж спокійно догорає. Ну, от, смотрите, горить, ніхто нічого не робить. Вони не вміють користуватися своїми средствами. Ні шланги не підключити, воду по полчаса подаю. Позорники. Щоб я їм коли-то копійку дав, якусь допомогу, ні копійки. Їх задача тільки поламати і залити останки водою. Такі зауваження пожежні сприймають цілком спокійно і називають їх нормальною реакцією господаря, у якого вогонь знищив майно. Любому собственнику, любому человеку, который на пожар, сразу видится одно. Пожарные приехали без воды, пожарные плохо работают, вода не течет так, как надо. Но я хочу сказать, что это не оценка профессионалов. А если говорить о работе конкретно нашего подразделения, то хочу сказать, что работали ребята, вы сами видите, как нормально, добросовестно потушили пожар. Что касается чего-то недостающего, силы и средства в результате пожара накапливаются. И это не в одночасье не происходит тушение пожара. Мы не канцелярия Господа Бога, чтобы по прибытию сразу все потухло. Естественно, было накопление сил, естественно, подвоз воды организован. И сейчас вы видите уже практически окончательную часть тушения пожара. Пожежі присвоєний другий ступінь складності із 3 можливих. 5 машин з усіх найближчих підрозділів, кинутих на боротьбу із вогнем, одна за одною їздили на дозаправку водою. Їх роботу значно полегшила б наявність хоча б одного пожежного гідранта поблизу закладу. Що ж до причин займання, то їх встановленням займатиметься спеціальна лабораторія. Так само Родіон Хірлюк не розуміє, як могла статися пожежа у споруді, зведеній, за його словами, згідно з усіма нормами і вимогами. Я удивляюсь, как это могло среди бела дня с полным рабочим коллективом, официанты, администраторы, повара, бухгалтера. И вот, чтобы оно загорелось, и практически уже заканчивает гореть крыша, второй этаж, до сих пор никто ничего потушить не может. Загорелось над кухней, на чердачном помещении. Почему никто ничего не потушил, я не знаю. Та бізнесмен, хоч зараз ледве стримує сльози розпачу, не збирається опускати руки і планує у майбутньому торговельний комплекс відновити.